Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу показати вам помідорки, які я показувала ще весною. Ось такі вже вимахали. Частина вже давно росте у відрах. Ці нещодавно я пересадила. У нас холода були, затяжна весна. Червень холодний, навіть пеларгонії не дуже ростуть. Ось це ці жовті чері, що я показувала навесні. Я їх посадила у великі відра. І зараз вони вже ось так виглядають. Повно зав'язі. Там уже перші спілі є. В принципі, вже можна зривати, дивитися, які вони. Ну, ось вони ще цвітуть, всипані. Мої перці-чахлики трошки ожили. Ось такі жовті чері. Краса. І перші там жовтіють. І павучки скрізь. Це якісь нещодавно я садила. Самосії десь. Не знаю, де вони взялися. Я навіть не знаю, які будуть, але кругленькі, теж, напевно, чері і дуже дрібні порівняно з цими. Це сливки чері були з магазину. Посадила пару штук перевірити. На мою біду виросли ці крокодили вище мене зростом. Перша кисть. Ось така, якщо показати, порівняти з моєю рукою. Ці чері довше за мою руку, за долоня маю на увазі, по кінець пальців і ще продовжується. Ось таке дерево виросло. Наступна кисть, якось так вони дуже рідко. Я маю на увазі, що там один листок, другий і аж на третьому знову. Так само і далі. Один листок, другий, третій і аж наступна кисть. І так само через три. Ну, цвітуть верхні, нижні, зелені. Така махіна вимахала, півдвору займає. Ну, стоїть поки. Там в мене якийсь кабачок чи гарбуз проріс, не знаю. Так в кутку стоїть, бідний. Далі у мене стелаж із квітами. Це залишки невисаджені. І викинуть шкода з помідорами. І треба десь віддати ще. Чорнобривці. Всю весну слимаки їх їли, їли, гризли нещадно. Вони такі об'їжені, короткі. Але трішки ожили. Далі куточок з туями. Кущі. Теж не знаю, що за гарбузи попроростали. Я вже їх так лишила, да, підливаю. Тут були дуже гарні кущі з календули. Вже відцвіла. Пишна така, з темною серединкою. Дуже гарна. Там в мене в затінку від дощу я ховала, бо зливи були сильні, пеларгонії. Трошечки менше дощів буде, я їх на забор повішу довкола. Моя тепличка, там чахлики, не знаю теж куди діть. І куточок з квітами. Квіти повимахували, йшли дощі вище мене зростом. Ось це я показувала, як я черенкувала хризантеми. Ось такі вони вже десь 1,5 метра ростом, при тому верхівки одній пташки склювали, інші якась гусінь з'їла. І після гусені ось листя таке пошкоджене, прихворівше. Це теж хризантеми з черенків. Тут затінок півдня, їм мало сонця, вони тягнуться. З черенків гвоздички вже будуть цвісти в пуп'янках ось. Це календули з насінням були.
Ця самосій, яскраво жовта, пишна календула, дуже гарна. Там настурція пістрява, жовтим цвіте, вже майже відцвіла, але зацвіла самосій оранжева. Далі з насіння в мене ось виросли. Не знаю, як українською мовою. Далі я не пам'ятаю українською мовою назву квітки. Російською «Весела ребятка» їх ще називають. Жоржини, здається. Але ці жоржини однорічні, які з насіння, і на пакетику було заявлено 30-40 сантиметрів. Тут по висоті десь пів метра вони. Одна цвіла жовто-оранжева, одна червоно-оранжева і одна оранжева. Ось така жовтувата. Ось такий у мене квітничок. Зараз в липні вже все ось так виглядає. І до наступних зустрічей!